Освітня галузь в Україні пріоритетна лише віднедавна. Реформа, на яку так чекали, потрохи дає свої результати. Тепер на цю сферу передбачено більше коштів, а відповідно більше можливостей забезпечити дітям належні умови для здобуття освіти. Разом з тим, на Мукачівщині всередині 2000-х навіть за мінімального фінансування вдавалося не лише підтримувати мережу дитячих навчальних закладів, а й розбудовувати її. До прикладу, в селі Червеньово у 2011 році здали в експлуатацію зведений з нуля садок. Розрахований на 75 місць, з кімнатами для групових ігор, просторими спальнями, санвузлами, обладнаний за сучасними технологіями. Завдячуючи, як я казав Ілля Івановичу, було вибито кошти, і як я знаю, на той час десь садок отримував, був кращим в області, туди признаний в ті роки. Садик розрахований на 4 групи, тобто є ясельна, молодша, середня, старша. Як бачите, він побудований по новітніх технологіях, є окремо харчоблок, є окремо складські приміщення, кухня, є окремо котельня, будівля для котельні. Ну, я думаю, що діткам тут завжди комфортно і раді, і населення села Червеньово, думаю, що дуже задоволено. Батьки до нас приходять з інших сіл навіть. Тодішній керівник Мукачівської РДА Ілля Токар згадує, як до нього на прийом прийшла голова села. Ситуація і справді була непроста. Проте громада активно працювала над вирішенням цього питання. У 2007 році вона передала нам технічну документацію, де було прийнято рішення провести тендер, накопичити кошти. Кошти це були районного бюджету, кошти обласного бюджету, з державного бюджету. І в 2011 році ми здали цей прекрасний об'єкт. Подібна ситуація і в селі Макарєво на місці теперішнього ДНЗ був старий аварійний навчальний заклад, який не перший рік був закритий. У 2007 році, коли голову райдержадміністрації був Ілля Токар, я тоді працював в райдержадміністрації, підняли питання, було багато звернень, багато діточок, які не могли навчатися в дитячих навчальних закладах, а то вже і розвиток, і так далі. Батьки підходили, говорили, і я озвучив це питання, прийняли рішення з депутатським корпусом відновити роботу даного навчального закладу. Будівництво тривало кілька років, і наприкінці 2011-го двері ДНЗ були відкриті для місцевої малечі. Обладнаний за передовими стандартами, він до сьогодні в чудовому стані. Варто наголосити, що у 2019-му садок був визнаний найкращим дошкільним навчальним закладом в області. Заклад має сонячні колектори. Це гаряча вода в закладі завдяки, як кажуть, природним, завдяки природі. В закладі також є електричне опалення, і також він забезпечений кондиціонерами. Капітально відновлювали садок і в Горонді. В 90-х кількатисячний населений пункт залишився без дитячого навчального закладу. Він був, але не функціонував, бо перебував у аварійному стані. Я у 2003 році став сільським головою. Мене, 25-річного юнака, повели на екскурсію в дитсадок. Там, до речі, можна заблудитися. Виставили такі доріжки дерев'яні, вода до, ну, не до колін, чуть нижче, і по дошках ми ходили, електрика, все тече, садок, до речі, не працював років 90-2000, років 13-14, а може навіть із 89-го. У 2003 році вдалося відремонтувати невелику частину будівлі і відкрити одну групу. Звичайно, цього було замало, але коштів на реконструкцію в сільському бюджеті не було. І ми з Іваном Івановичем Туряницею зверталися до тодішнього голови райдержадміністрації Ілля Івановича Токаря. Хочу сказати, що наші звернення були вислухані, нам дуже допомагали. На той час то були дуже великі кошти і дуже суттєва допомога, тому що ми починали з однієї групи. Зразу нам дали, нас включили в програму фінансування на другу групу. Через два роки третя, четверта група. В 2005 році у нас виникла така нагальна потреба. У нас, бачите, дах. Зараз у 2005 році був зроблений капітальний ремонт цього даху. Це невеликий перелік дошкільних навчальних закладів, які попри несприятливі фінансові умови будували та відновлювали. Крім того, в період з 2005 до 2009 з 59 дитячих навчальних закладів в районі 34 були газифіковані. На думку тодішнього голови Мукачівської РДА Іллі Токаря, це все вдалося реалізувати завдяки злагодженій роботі з сільськими головами, місцевими депутатами та директорами навчальних закладів.